Я вас розумію. Фраза брехня, яка не може відповідати дійсності. Давайте розбиратися, чому я так думаю. Поїхали. Отже, я вас розумію. Який тут контекст? Нібито я маю схожий життєвий досвід, і мені здається, що мої емоції десь такі ж, як і в тебе. І я вас розумію. Про що це? Про те, що я ставлю наші емоції і переживання на один рівень. Нібито ми відчуваємо однакове або дуже близьке. Але давайте відверто, ми всі різні, ми маємо різний досвід, ми маємо різні переживання. І навіть на один або схожий досвід ми маємо різні реакції та по-різному переживаємо схожі життєві ситуації. Це нормально. Тому якщо ми говоримо відверто, фраза «я вас розумію» не відповідає істині, немає такого, не може такого бути апріорі. І це нормально, тому що ми різні люди. Напишіть в коментарях, чи після цього відео змінилося у вас ставлення до фрази «я вас розумію». До зустрічі!